5:15 за Києвом. Це програма «Опорі» на четвертому. І розпочинаємо з такого. Розмова Зеленського і Байдена, про що домовилися президенти України та Сполучених Штатів. Росія відкинула пропозицію України щодо зупинення вогню на Донбасі від 10 грудня. Кабмін хоче збільшити стипендії для студентів із Криму до 6,5 тисяч гривень. Офіс генпрокурора поза конкурсом замовив антикорупційний форум декораторові кварталу 95. Розслідування журналістів «Української правди». Все це будемо обговорювати з гостем студії Тарас Чорновол. А Чорновіл, перепрошую, політолог, народний депутат 3-6 скликань. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю всіх. Нагадаю глядачам, що у вас є можливість долучитися до сьогоднішнього нашого опитування. Воно звучить так. Чи підтримуєте ви ідею уряду виплачувати студентам із Криму 6500 гривень стипендії? Так або ж ні, обирайте згідно вашому баченню. Підсумки голосування підіб'ємо у програмі «Опорі» о 17:15. І, власне, до першої теми Зеленський і Байден розмовляли телефоном 1,5 години. Повідомив під час етеру на одному з телеканалів очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. Обговорювали результат перемов із Путіним та реформи в Україні. А ще Сполучені Штати хочуть стати активним учасником перемов щодо миру на Донбасі. Утім, яким саме чином, поки не вирішили. Своєю чергою в Білому домі зазначили. Джо Байден укотре запевнив Зеленського в підтримці суверенітету та територіальної цілісності України. І дав зрозуміти, що жодних рішень чи дискусій щодо України без України Вашингтон не проводитиме. А згодом під час свого брифінгу речниця Білого дому Джен Псакі також повідомила, Сполучені Штати не тиснутимуть на Україну, аби вона надала автономію окупованим територіям. Тим часом народний депутат 8-го скликання Андрій Тетерук у студії 4-го каналу заявив, тиснучи на Путіна, США насамперед думають не про Україну, а про власні інтереси. Для того, щоб він не ствердився в своєму плані реалізації, що Білорусь, Україна і всі країни, які межують з Російською Федерацією, це сфера впливу Кремля, от щоб він не ствердився, то Байден робить своє. Не думайте, що Байден буде робити роботу Зеленського, в жодному разі. Пане Тарасе, знаєте, вчора в цій студії Юлія Осмоловська, дипломатка і міжнародник експерт, говорила про те, що ну зрозуміти, що в Джозефа Байдена він такий світогляд. Він звик, що нічого там поганого немає, що якісь певні там частини там отримують якусь автономію. І взагалі то до Росії він ставиться через призму свого світогляду. Так, от давайте зрозуміємо, чи все ж таки світогляд на нього тисне, коли він приймає якісь рішення, які навіть не вдовольняють частину його політикуму. А чи все ж таки інтереси? І переважно не Байдена самого, а інтереси Сполучених Штатів Америки. Про що ми зараз говоримо? Ну, я так само і міжнародник, і з міжнародною освітою, і з практикою, і з усім іншим, тому так само можу тут оцінювати це з професійного підходу. Насправді, у Байдена є те, що повинно бути в кожного президента. В нього інтереси США. І вони є абсолютно домінуючими. В цих інтересах не вкладається те, що хоче нав'язати світу Путін. А це називається біполярний світ, який існував за часів холодної війни. Є Америка, Сполучені Штати Америки, є Радянський Союз, колись тепер Росія, які ділять сфери впливу, які між собою там конкурують, там домовляються. Всі інші країни не відіграють певної ролі. Ну, перше, Сполучені Штати на це не можуть погодитися, тому що Росія не є вже сьогодні тою потугою, якою був Союз Радянський, і сьогодні таку роль виконує Китай. А триполярний світ, це взагалі виходить якийсь повний хаос і повна нісенітниця. Друге, Сполучені Штати Америки не мають і не збираються мати таких впливів на своїх партнерів західних, партнерів по НАТО, то, що там кожен є індивідуальністю. І вони те саме бачать за країнами Центральної Європи, і в тому числі пострадянських країнах, таких як Україна. Вони не вважають, що якщо вони не беруть на себе можливість тиснути, вимагати, мати сфери впливу, отримати звідти якісь інтереси, так само вони не хочуть бачити цього за Росію. Вони сьогодні зосереджені на боротьбі проти того, що робить Китай м'якою силою, створює свої, утверджує свої інтереси в дуже багатьох країнах світу, зокрема на африканському континенті, даючи кредити, будуючи залізниці, потім беручи їх в боргову КБУ і тому подібне. І для США оце спроба створити біполярний світ – це є щось абсолютно неприйнятне. Путін пробує це нав'язати. І Україна опинилася якраз в центрі цих інтересів Путіна. Тому що, ну те, що від Леніна, знаємо, що те, що називається Російською імперією, без України просто фізично неможливо. Без України, ну вони далі, економічна потуга рівня штату Джорджія там, чи якогось там, ну навіть не Техасу точно. І все.
А так, маючи ще кілька держав, маючи це «русський мір», вони тоді починають нав'язувати поняття, що ми страна цивілізація, ми тут всьому міру там кузькіну мать показуємо і все інше. І для Байдена зрозуміло, що це є абсолютно неприйнятно. І тому він відстоює ці речі. Раніше в нього були певні свої домовленості з Порошенком, в них вибудувалися досить дружні відносини, і він, так як і Меркель, так як Макрон, мали певні свої зобов'язання. Вони вважають, що вони в них є. Але перед Зеленським ніхто зобов'язань не має. Ви, до речі, звернули, от Макрон, який жорстко пресингував Путін на попитаннях України, різко поміняв політику, просто різко в один день, в час вибору Володимира Зеленського. Початок травня 2019 року, тому що в нього не було зобов'язань перед Зеленським, в нього були перед Порошенком. І перед Україною ніхто особливих зобов'язань не вважає, що має. Просто коли Росія починає нав'язувати свій тут шлях ескалації, там бряцання зброєю, то що вони розуміють, що це закінчиться погано для всього світу, і вони тому тиснуть на Росію. Захищати Україну будуть. Безумовно, але саме в стилі оцього американського і нового світопорядку інтересу, де не може бути розподіл світу між двома якимись потугами. І на мій погляд, це є добре. Інша річ, що це все відбувається взагалі без інформування України. Ви звернули увагу, Байден провів розмову з Путіним. Судячи з протиставлення комюніке російського, ну, російське було дуже принизливе, так не як побитий собака хвоста під лапи засунув, і американського наступального, пасіонарного, звинувачувального, жорсткого, і після війни цих комюніке, ми раптом дізналися, що і перед, і після розмови Байден вів переговори з чотирма державами. Великобританія, Німеччина, Франція – це наші двоє партнерів по нормандському формату, і Італія, яка зараз вибудовується в нового партнера США. Зараз два дні, він рівно дві доби, 48 годин, він тримав напрузі Зеленського, з ним взагалі не спілкувався, і поспілкувався з ним, а відразу ж після нього про тему України почав вести переговори з Бухарестською дев'яткою. Ще країни Європи, з якими він теж домовляється, що робити з Україною. Ви зрозуміли, що український інтерес тут взагалі не рахується. На наше щастя, в основних рисах цей інтерес відповідає американському інтересу – не віддати нас в лапи Росії. Це, в принципі, нормально. Але якщо Байден вирішить, що нам треба нав'язувати якийсь варіант якогось федералізму тощо, ну його буде важко переконати. Це можна, але для цього треба працювати. Ви бачили якісь потуги Зеленського? Він там кофточку сушить, він там на тренажері так, займається. А ви бачите, що от ці передбачення, які вчора, ну, за кілька буквально там хвилин до тієї розмови лунали в засобах масової інформації, що все пропало, все. Байден буде тиснути на Україну, ні, втілення Мінські угоди, автоматизація оцих регіонів, які зараз... Це повна ерунда, абсолютно. Тобто це розганяли це штучно? Це російська розгонка, яка в той момент заключила... Видно, росіяна було дуже незатишно Путіну під час розмови з Байденом, інакше... Після того він би не робив стільки дрібних провокацій. Ота провокація з нашим кораблем військовим Донецьк, по-моєму, в Азовському морі, по якому збрехали, зробили фейкове повідомлення якраз на момент самої розмови. Знаєте, підірвати розмову, внести в неї деструктивний елемент, потім сказати, а це ж був насправді фейк. Ну, це спроба атакувати в той момент, коли ви дуже невпевнено себе почуваєте з боку Росії. Тобто Росія не досягнула в розмові з Америкою того, що вона хотіла. Просто вся проблема в тому, що ми навіть не здогадуємося, чого Америка хоче від нас. А це проблемно, тому що наша думка більше нікого не цікавить. І от зараз є вже коаліція, в якій, на превеликий жаль, те, що нема України, це дуже погано, але в ній нема також Польщі і Литви. Тому що Литва, про неї не згадали, а Польща, ну, нинішня адміністрація Польщі, Анджея Дуди, має дуже погані відносини з адміністрацією Байдена. От реально дуже погані, а це дві країни, які реально знають, що нам потрібно. Всі інші, вони мають свої якісь уявлення. От пригадуєте, Німеччина, вони тоді Порошенкові розказували, а чому ви не хочете вести федеративний устрій, от у нас Німеччині він є. Їм треба було довго пояснювати, чому Україна – це не Німеччина, чому у нас це так не спрацює і чому буде протилежний ефект. Дивіться, ну, з приводу там тиску щодо виконання Мінських угод, зрозуміло. А от ви кажете, що він поспілкувався із союзниками, він так активно і так далі, дуже багато всього сказав. Ви зрозуміли, в чому саме будуть полягати ті гарантії? Тому що сьогодні зранку я читаю, що, ну, про НАТО він вже сказав, так?
Ну, захищати Америка тут, на території України, нас не буде. Це було зрозуміло. Так, ну, це ж не відкриваємо Америку з цього приводу. Ви конкретно розумієте, що саме буде застосовувати Байден, адміністрація президента, і Альянс в разі якщо? І до того, що якщо воно не прописано конкретно, що це буде за якщо? Це ж можна тероризувати не відверто, переходячи кордони, правильно? Так, ви абсолютно праві. І тому тут є один колосальний мінус. Тому що, справді, українська влада була повністю усунута від підготовки, від ведення, від будь-яких цих історій. І ми не змогли взагалі поставити нашого питання, нашого інтересу. Хоча я не впевнений, чи в нас владі розуміють наш інтерес. Насправді, давайте так. Пункт перший. Превентивні заходи. Превентивні заходи тільки в попередженні полягають в тому, що якщо ви вже це зробите, от після того ви отримаєте. Оце є єдиний превентивний захід. Тобто це попередило Росію, що санкції будуть дуже жорстокі. І знаючи характер Байдена, я думаю, Путін, на відміну від Зеленського, Януковича, інших наших багатьох лідерів, дуже добре розуміє знаки і символи. І він дуже добре зрозумів, що попередження Байдена – це є серйозне попередження. І тому я думаю, що того, що малювали в карти, от і Більд, захоплення велетенських територій, то, що точно не буде. Але момент ведення між переговорами Байдена і оцим дзвінком Байдена до Зеленського, Росія підвезла під Воронеж додаткові війська, ракетні додаткові установки, тобто збільшила присутність свою. Відбулася оця ж провокація в Азовському морі. Ще інші речі. Тобто, насправді, от ви дуже точно сказали, Росія, напевне, що зараз не ризикне після цих попереджень Байдена перейти кордон український в інших якихось місцях, але просто кошмарити нас на Донбасі, створювати для нас загрозові ситуації на півночі, а зараз там будуть особливо нарощувати кількість озброєнь. От, до речі, згадайте, коли у нас почався Іловайський котел, саме в той момент ми не могли туди кинути війська, тому що, ну, з одного боку, їздили у нас і Ларіонов, і інші радник колишній Путіна розказували, що от зараз готується вторгнення на Київ через Чернігів, скільки годин танкова колона буде йти, але в той же самий момент, реально, біля Чернігова, кілька десятків російських танків робили виходи на український кордон, на повному ходу йшли в бік нашого кордону, пограничники наші, прикордонники відразу передавали інформацію, ми підтягували туди війська, вони біля кордону розверталися, їхали назад. І такі речі повторювалися регулярно. І зараз нам будуть створювати знову таку ж саму ситуацію. Нам будуть зробити напруження там, плюс ті ж війська, які підтягнули під Смоленськ, під Єльню. Вони що, думаєте, вернуться кудись? Ні. Вони ж війдуть в Білорусь. От зараз під новорічні свята, те, що я знаю, приблизно в районі новорічно-різдвяних свят, коли нікому не буде до цього діла, ці війська перетнуть білоруський кордон, ну, принаймні так заплановано, подивимося, чи це сповниться, і вийдуть на кілька серйозних позицій. Там вже готуються площадки під нові гарнізони. Частина з них буде дійсно біля Польщі і Литви. Частина буде на українському кордоні, в найнезахищеніших місцях, напроти Волині і Рівенщини, де у нас просто, ну, глухо, там у нас немає ні кордону, реально навіть лінія кордону, не всім відомо, де вона проходить. І от там буде створена додаткова загроза. І, звичайно, що проти цього у рішенні Байдена нема взагалі ніяких ознак. Тому що єдине, що може бути для цього у нас корисне, це якщо ми станемо повноцінним членом НАТО. А це найцікавіше. Але про це після вчорашньої розмови, позавчорашньої розмови, ви зрозуміли, що НАТО буде, але за 10, за 20, за 30 років? Чи все ж таки погодилися на оці, я не знаю, як їх назвати, від Путіна? Да, ультиматуми, нехай буде ультиматуми. Да, з приводу що, гарантії, причому письмових, про нерозповсюдження НАТО. Ніяких гарантій, звичайно, не може бути. Але нам сказали красиво, що... Так, вас поки що там не буде. І тому вам... Ви можете розраховувати тільки на одне, якщо Росія заглибиться на вашу територію реальними військами, Росія буде неймовірно жорстко покарана. Після того вона набагато стане слабшою і буде так, як з Радянським Союзом після Афганістану. Це не ж нам дуже чітко сказали. Після того Росія розвалиться колись. Тільки давайте не забувати, що сталося з Афганістаном за ті 10 років, доки Росія розвалилася. Афганістан, по суті, зник як країна, і там стало пекло на землі. Я вернуся все-таки до НАТО. Насправді, ці заяви Путіна – це... Це не ультиматум навіть, це погроза. Знаєте чому? Тому що насправді не членство України в НАТО на найближче там скількись років, доки Путін живий і контролює ситуацію,
просто неможливо. В НАТО приймають за консенсусом. Путін завжди матиме хоча б одну країну в запасі. От зараз захиталася чуть-чуть Угорщина, хоча він її тримає. Зараз в нього появилася Болгарія. Хоч одна країна член НАТО в нього є, яка виставить ультиматум, і він не спустить його. Тобто, перше, самі країни-члени НАТО, знаючи відношення Росії і її тиск, її впливи, не дуже поспішають. Але в нього завжди є козир, одна держава, яка скаже ультимативно, якщо всі згодяться, бо в нас вже була критична ситуація для Путіна. От Порошенко дуже багато вів цих переговорів, станом на 18-й рік. У нас були тільки три країни, з яких одна була категорично проти Угорщина, і дві, тоді Італія, по-моєму, Іспанія, хиталися. Так чи ні, вони ще не знали. Америка їх би перетиснула. Тобто шанс, принаймні, надання ПДЧ на той момент був. На сьогоднішній день половина країн-членів НАТО, що це ж не мої слова, це слова нашої віце-прем'єра з питань європейської євроатлантичної інтеграції Стефанішиної, яка сказала, у нас неймовірне досягнення. Майже половина країн-членів НАТО готова дати Україні ПДЧ. Майже половина. До того у нас були тільки три, які були не готові, а зараз 17 чи 18 країн не хочуть нам давати ПДЧ. Це таке досягнення за 2 роки. Тому імовірність цього взагалі відсутня. Путін сам може контролювати, буде Україна в НАТО чи не буде, через своїх сателітів в НАТО. Але він виставив це. Це знаєте, що мені більше нагадує? Ультиматум Гітлера Польщі перед 1 вересня 39-го року, коли Польща точно не могла виконати. Це віддача фактично Німеччини, ну ніби через режим референдуму, але всіх північних своїх територій з виходом до Балтійського моря. Було зрозуміло, що це зробити неможливо. І так само зараз Путін поставив вимогу, яку виконати в принципі неможливо, бо НАТО не має такого механізму, яким воно може гарантувати, що не буде розширення, на якісь країни членом НАТО не стануть. Ну, Японія не може стати членом НАТО, тому що Японія в іншому регіоні. НАТО, це ж альянс багатьох країн, а не просто Польща, який можна просто повернути. Так, тому це абсолютно безнадійно. І Путін, господи, я вже по Фрейду обмовки кажу. Путін наполягав на цьому, щоб створити ніби передумову, щоб потім сказати, я там ображений і все. Йому дали, я вважаю, що Байден все-таки дав йому дуже серйозного ляпаса, дуже жорстко поставивши умову, що буде після того. І, напевне, тиск Путіна стане зараз трошки філігранішим. Він не ризикне напасти на Україну, відчуємо себе трошки більше в безпеці, але він буде продовжувати дії подібні. Які реакції? Ну, реакція тільки одна. Добра. Знаєте, єдиний добрий результат. Байден реально створює нову систему забезпечення інтересів України в американському розумінні. Ще раз кажу, не українських інтересів, а інтересів України в американському розумінні. Вже оцих 4 країни плюс США, 5 країн, це є вже певна група, яка між собою домовляється. В цій групі нема Росії і нема України. Тобто вирішує все тепер без нас. Так. Можливо, що Бухарестська група приєднається до цієї групи. Давайте ще додамо думку Тараса Симонюка, експерта теж з міжнародних питань. Пане Тарасе, доброго ранку. Добрий ранок. Тож, дві тези, от хотілося б спочатку навіть у вас запитати, про неймовірно жорсткі покарання і про, от зараз Тарас сказав, про те, що дав ляпаса Байден Путіну. Чи дійсно ви розумієте, в чому будуть полягати ці неймовірно жорсткі покарання, чи просто дочекаємось прецеденту, а потім вже вони якось з'ясують, в чому ці покарання полягатимуть? Вітаю вас, вітаю пана Тараса теж. І мені видається, що найжорсткіше може бути однозначно це відключення Росії від системи SWIFT. Це фактично заблокує всі рахунки, всі транзакції, які Російська Федерація може робити. А хочу зазначити, що всі, скажімо, це переважно експортні розрахунки на продаж нафти, газу і корисних копалин. Тому оце те реально, чого боїться Росія. Я вчора читав, до речі, інтерв'ю Курта Волкера. Воно було опубліковане у виданні Forbes, і власне він про це теж говорить. Тут я з ним погоджуюся про те, що це от реально Росія цього боїться найбільше. Вона не має чим замінити цієї системи, тобто аналогу якогось немає. Те, що там розказують, що Росія створює якусь свою систему з китайцями. Ну це таке, знаєте, містечкове, як в нас в Україні там окремі системи платіжні працюють. Але глобально це очевидно, якщо відключити Росію від SWIFT, то це дуже серйозно вплине на її фінансово-економічне становище. Це те, чого не хоче Путін. І чого не хоче фактично найближче оточення, яке тримає режим Путіна. Пан Тарас, я просто згадую, вже скільки років поспіль ми говоримо про ой-ой-ой, якщо що, то SWIFT відключимо. А після того було дуже багато і просувань всередину, і на шпигування зброєю ті території ОРДЛО. Ну, дивіться, Крим, ОРДЛО, постійні провокації, не дай, що дійсно має статися? Просто відверто військові в російській формі перейти
перетнуть кордон і просто скажуть, ми от русські прийшли захищати русські. От саме це буде прецедент. У випадку, це я думаю, це у випадку повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто, це розумієте, це вже останній аргумент. Інших аргументів немає. Тому що ні американці, ні канадці, ні взагалі НАТО сюди війська свої відправляти не будуть. Тобто солдати не прийдуть. Зброю так нам продадуть. Навчать нас користуватися цією зброєю. І більше нічого. Тобто сьогодні це єдиний аргумент, який може, ну ще можна Північний потік-2 загальмувати, чого Путін теж не хоче. Тобто якщо відключають Росію від SWIFT, це означає, що речі далі будуть не контрольовані. Тобто оцей останній аргумент, якщо він не спрацьовує, ну тоді реально можемо повернутися до Третьої світової війни, ну перейти фактично на ці речі. Тоді друга теза, з чого я почала, та систем створення системних інтересів України через бачення Сполучених Штатів, да? Тобто цей альянс п'ятьох держав, де нема України і нема Росії, що він буде робити, чим він буде по факту займатися? Засмучуватися і попереджати Росію, чи в них є якісь політико-дипломатичні інші фактори, окрім Свіфту? Це є, ви говорите про країни G7, так, з якими Байден спілкувався перед розмовою з Путіним і після розмови з Путіним. Я це бачу як координація євроатлантичної спільноти. Поки що іншої інформації я не маю. Хочу нагадати, що ще була інша розмова з так званою Бухарестською дев'яткою, куди входять Словаччина, Естонія і так далі, тобто менші країни. Відповідно, це йде координація Сполучених Штатів Америки та європейських союзників. Тобто Штати інформують напряму, не через дипломатичні канали, а напряму Байден інформує союзників про те, що відбувається з Росією. Або це може означати перше – підготовка до якогось великого big deal з Росією, умовно, там Великий Захід і Росія, так? Тому що вони зацікавлені, щоб Росія не зближувалася з Китаєм. Максимально, наскільки це можливо. А з іншого боку, всі прекрасно розуміють, що велика частка російського газу сьогодні створює, ну, таку вагому погоду, таку, скажімо, ну, відчутну погоду на європейському ринку. І тому я бачу це як координація. Мене лише одне хвилює, що ми останні в цьому списку. Тобто ми як країна, яка на рубежі стримування російської агресії, президент Сполучених Штатів Америки говорить з нами останнім, після європейських партнерів. І ми фактично нічого нового не почули. Тобто те саме, що було раніше. Ну, дякувати Богу, хоча б прес-релізи Офісу Президента та Білого Дому, ну, принаймні, сходяться, не розходяться. Тобто вже є якась теж координація. Але системно питання не вирішено. Ми не маємо гарантій, що Росія не буде наступати. Що Росія рано чи пізно не застосує свої війська, які вона зібрала біля східних кордонів, проти нас. От розмова Байдена і Путіна цієї загрози не зняли. Пане Тарасе, наостанок хотілося б запитати, окрім відвертої військової агресії, чим зараз може займатися Кремль? Політична дестабілізація, економічна, конкретно, енергетична, чи створення суспільної напруги всередині країни? Все те, що ви назвали, це є актуально і воно працює. Дестабілізація внутрішньої ситуації в нашій країні – це є першочергове завдання ось цього розпакування цього хаосу, про який писав Сурков. А там, де хаос, як він пише, да? Даруйте, що цитую такого, ну, всім неприємного класика, але маємо те, що маємо. І чим наповнювати смислами руского міра. Тобто, а руський мір – це є, як умовно, українці мають самі попросити Путіна, щоб він прийшов і захистив. Ось і все. Тому що начебто розчаровуються в Заході, і ми не маємо гарантії того, що ми самі себе можемо захистити. Ну, чого вартують заяви міністра оборони до Канади, до Сполучених Штатів Америки? Дайте свої війська. Це свідомо розуміючи, що відповідь буде негативна. Навіщо наражатися на таку негативну відповідь? Раз. Навпаки, треба говорити про силу своєї армії, а не звертатися туди, де ти свідомо отримуєш від коша. Ну, гарбуза отримаєш. Я зрозуміла, так.
Дякую вам за ваш коментар. Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань. Так, поринаючи в хаос, що можемо ми зробити? Ну, окрім того, що, я не знаю, якось більш грамотно розподіляти зароблені країною гроші на ЗСУ, те, що там говорять, багато чого не вистачає, враховуючи загрози. І інше питання от про міжнародні якісь наші договори і потуги. Ну, неодноразово згадували, сьогодні теж повторю. Та, це створення двосторонніх контактів і підписання конкретних документів, договорів про військову співпрацю з конкретною країною. Тобто, що допоможе нам в разі чого не лише на словах обурюватися, а вимагати, ну як за Будапештським меморандумом не вийшло, вимагати конкретної допомоги, яка буде прописана в документі. Це можливо зробити? Ні, на превеликий жаль, зараз цього не буде. Фактично вже є відмова, вона не була формалізована, але з нами не хочуть розмовляти на цю тему. Ну, перша і основна річ, це все-таки проблема в українській владі. Особливо після оцеї заяви. Чому ви думаєте, Байден зробив такий демарш, якого в принципі робити не можна? Ну, це неприпустима річ, коли країна, про яку ти розмовляєш, ти з її лідером демонстративно береш 48 годин, демонстративно тримаючи його на прузі, але розмовляєш паралельно про це з іншими державами проти України. Ну, це особливий вияв демонстративної зневаги. Так, дуже показовий. На рівному місці виникло, правильно? Я розумію, не на рівному. Що... Це багато було підстав, але остаточно Зеленський помер для західних лідерів після оцеї заяви про переворот 1 грудня. Такі речі, розумієте, ми посміялися. Ми привикли, що в нас цирк, а не влада. Ну чому повернули? Світі... Ну, подзвонили же. Хто подзвонив? Розмовляли. Ну, розумієте, це настільки зневажливо. Він демонстративно відразу після того порозмовляв з чотирма сторонніми державами, а тільки після того, через дві доби, витримав дві доби, і то змішав це, як казав пан Семенюк абсолютно правильно, ще з Бухарестською дев'яткою. Ну це все, це в міжнародній політиці, це є повний остаточний похорон. Так з ним будуть навіть іноді зустрічатися, іноді там будуть руку подавати, але він викреслений. І тому зараз нам розраховувати, що найближчих 2,5 роки до кінця його каденції будуть з нами підписуватися якісь угоди, серйозні угоди. Важко. Ми дістанемо що? Давайте відразу зрозуміємо. Крім часу Че, в випадку Росія почала війну проти нас, і вони якимось чином включилися. Вони дотискають Росію економічно, дають нам в пожежному порядку неймовірні кількості зброї, по ленд-лізу, навіть не вимагаючи грошей. Це все буде. Але превентивно вони самі за нас вирішують, що нам зараз надати. Зараз бюджет, військовий бюджет США збільшено частку допомоги Україні. З скільки там? З 250 до 300 мільйонів доларів. Ну, збільшення не дуже серйозне, але воно все-таки є. Вони збільшують певні превентивні заходи для стримування Росії. Це означає, що бронюються додаткові кошти і озброєння, які терміново можуть Україні перекинути розгляду бюджету додатково. Тобто вони роблять якісь речі, але це буде без угоди з Україною. Я просто дуже коротко. Це навіть не питання, уточнення коротке. Якщо вже таке станеться, нам нададуть всю зброю необхідну, ми вже можемо стріляти? Ми вже можемо звільняти свою територію? Тобто все вже, Мінськ тоді кінцево? Ні, в випадку, отут теж, цей момент вже чіткий. Вже можна, нам буде, дають, будуть давати летальну зброю для того, щоб ми вбивали ворога. Все, тобто це все, це питання знімається. Добре. Ну тоді давайте подивимось на те, як реагує Кремль на наші звернення і наші ініціативи. Кремль відкинув пропозицію України про повернення до режиму зупинення вогню від 10 грудня, повідомили в українській делегації в ТКГ. З такою пропозицією наша сторона виступила напередодні під час позачергового засідання перемовної групи. Крім того, Москву закликали розблокувати обмін утримуваними особами. Як повідомив в етері одного з телеканалів речник українського представництва Олексій Арестович, обмін хочуть здійснити за формулою 60/60 у найліпшому варіанті чи на 13/13 у найгіршому. Це військовослужбовці ЗСУ та працівники спецслужб, які потрапили в полон при виконанні завдань. Це жінки, зокрема вагітні, а також тяжкохворі цивільні, розповів Арестович. Нагадаю, останній великий обмін полоненими відбувся ще 2 роки тому. Тоді, після зустрічі нормандської четвірки, Україна передала терористам із так званих ДНР та ЛНР 124 людини. У відповідь на окупованих територіях звільнили 81 українця. Тетяна Іванова, правозахисниця, членкиня української делегації ТКГ у гуманітарній групі. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Пані Тетяна, враховуючи те, що відмовили, враховуючи те, як воно взагалі дотримувалося, цей режим припинення вогню, наскільки це може загострити ситуацію із, напряду все, полоненими, і наскільки дійсно тепер варто, скільки часу пройти, аби знову повернутися до цього питання з Росією?
До цього питання пройде час тільки до наступного засідання тристоронньої контактної групи, яке відбудеться через тиждень. Я думаю, що на цьому правка не поставлена в гуманітарному питанні. Було дуже тривале засідання позавчора тристоронньої контактної групи, воно відбувалося майже 9 годин. Домовилися, що на наступний день зустрінуться також представники тристоронньої контактної групи на позачерговому засіданні. На жаль, домовитись не вдалося. Я думаю, через тиждень це питання буде піднято. У нас ще є час до свят різдвяних і Нового року, і дуже б хотілося, щоб хоча б ті, хто дуже вразливі, верста населення, це жінки, і це дуже важко хворі, що хоча б вони повернулись до своїх родин. Ну, сторона з боку ОРДЛО, тобто представників цих угруповань, я так розумію, що вони ж наполягають на тому, що вони ж незалежні від Російської Федерації Кремля. А мені цікаво, які вони вимоги висувають, як от, ну, скажімо так, господи, забула слово. Ну, тобто, незалежні, скажімо так, представники у тих самих регіонів, якщо б забути зараз про Росію, то що вони хочуть? От що вони от озвучують? Ну, назвати незалежних представників ОРДЛО не можна ні в якому випадку. Ну, вони так себе позиціонують. Я тому і запитую, що з боку, якщо так от апріорі подивитися, як можливо, як вони так себе вважають, що вони хочуть, як вони от незалежні особистості, як вони себе позиціонують? В них дві основні, дві вимоги. Перша вимога – це політична, і вони більше наполягають на політичних питаннях, вони маніпулюють гуманітарними питаннями для того, щоб виторгувати щось політичне. І ще одна вимога, яка не передбачена Мінськими угодами, це завершення так званої процесуальної очистки, тобто припинення кримінального переслідування тих, кого обміняли по останнім двом обмінам. Таку вимогу не можна ставити в залежність від наступних обмінів, оскільки Україна виконує свої обов'язки навіть по цим протоколам, двом останнім по обміну процесуального чистку, Україна продовжує згідно її кримінально-процесуального кодексу і пришвидшує як тільки можна, однак не можуть державні органи України порушувати українське законодавство. А Мінськими угодами ніде не передбачено, щоб наступні обміни не можна було проводити в залежності від того, чи завершилася процесуальна очистка по попереднім, чи ні. Це така велика маніпуляція. Угу. Ну, я так зрозуміла, що ми повністю діємо в рамках закону, тому в нас жодних гібридних інструментів, аби витягнути наших людей звідти, немає. Україна виконує всі взяті на себе обов'язки і за мінськими домовленостями, і за протоколами обміну. Україна на жоден день не припиняла цей процес процесуальної очистки, вона його продовжує виконувати. І тому, якщо була добра воля сторін, а це Кремля, бо ОРДЛО нічого не вирішує, вирішити гуманітарні питання, а це крім обміну і відкриття КПВВ, бо нічого зараз не заважає для того, щоб їх відкрити, хоча б перед святами, це було б вже зроблено. Ну і перевірити стан здоров'я тих людей, які особливо, ми тільки що зачитували, там є вагітні жінки, я так розумію, що, в принципі, досить складна ситуація. Жодним чином нема доступу до тих людей. Там, крім вагітних, там є ті, хто терміново потребує операційного втручання. Терміново. Оперувати їх в умовах ОРДЛО неможливо, тому що там епідеміологічна ситуація в зв'язку з коронавірусом також дуже серйозна, і лікарні зараз не проводять планові операції. І тому там є така категорія людей, яких терміново потрібно втручатися, лікувати. Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Тетяна, що долучилися до ранкового ефіру. Тетяна Іванова, правозахисниця, членкиня української делегації такої гуманітарної групи. Тарас, знаєте, згадуючи буквально днями засідання Верховної Ради, вони так зухвало себе поводять.
ну, під тортурами наші люди, а ми їм продовжуємо термін оцей законний особливості самоврядування і таке інше. Тобто знаєте, це доречно. Ну, тобто, знаєте, ми виконуємо все за законом, так. Мінські угоди, не Мінські угоди, все практично не стріляємо, бо не можна, бо там ОБСЄ дивиться на все це. Ну, вони продовжують так. Далі вести себе, як так. Вони хочуть, говорячи про те, що це ж не ми взагалі. Ну, давайте так, про закони це окремо я зараз кажу, але прояснення все-таки про це процесуальне очищення, так зване, це не є спеціальна вимога окремо саме цих з ОРДО. Це є вимога з Москви. І для них це дуже важливо. Під час обмінів 19-го року, на превеликий жаль, були зроблені неймовірні поступки, яких не можна було робити. Тобто не було рівноцінного обміну, коли ми їхніх там бандитів, там злочинців з ОРДО міняємо на наших там полонених, які там перебували. Там відбулося включено їхню вимогу людей, які не мають жодного відношення. Це беркути. Це був Цемах. Ну, по Цемаху там взагалі, не зрозуміло, десь зараз вже зник, по-моєму, його вже, мабуть, нема серед живих. І це були окремі бандитські групи, які жодного відношення до ОРДО не мали. Це харківський оплот, який вибухів влаштовував, люди, які влаштовували вибухи. Ну, пригадуєте той Даня, хлопчик, який загинув тоді від тої бомби, яку підірвали в Харкові, інші. Ось цих одеських кількох бандитів, яких поміняли тоді. Це є люди, які не підпадають під принципи цієї процесуальної очистки. А що важливо сьогодні для Росії? Вони хочуть цих людей назад загнати в Україну. З гарантією, що тут вони не підпадуть під жодну відповідальність, і вони тут почнуть знову дестабілізувати. Беркути мають брати участь зараз тут дестабілізації. Ну, перше, викликати на себе певне суспільне збурення. Другий момент, вони мають тут провокувати, згідно з українського законодавства, про порушення яких їхні права судиться проти учасників Майдану, що вони там по них, бачите, стріляли і кидали по них там пляшки запалювали сумішю. Вони мають створити оцей додатковий хаос в Україні. Ну, бандитські групи, сепаратистські бандитські групи з Харкова-Одеси, ми теж розуміємо їхню роль, яка вона має тут виконуватися. По суті, повторити те ж саме Кулікове поле і в Харкові підняти знову оці сепаратистські настрої. Тобто, насправді, Росія хоче зараз це використати. Українська сторона, виконуючи, на мій погляд, неприйнятну річ, яку не можна виконувати, цю процесуальну очистку. Ми поміняли все. Ми не вимагаємо, щоб ви там звільняли звинувачення свої там фальшиві, фейкові, неприпустимі, незаконні звинувачення проти наших людей. Але для Росії це важливо. І вони, головне, наполягають на тому, що окремі звинувачення, які жодним чином не пов'язані з діяльністю в ОРДО, участі в незаконних збройних формуваннях, тощо, щоб ті звинувачення теж були зняті. Тобто, ну, людину у нас судили за участь в розгоні Майдану, за розстріл Майдану. І цієї людини вони вимагають, щоб були зняті ці звинувачення. А ми не можемо цього зняти. Mm-hmm. Воно не підпадає під договірну базу по ОРДО. Воно ні під що не підпадає. І от вони на тому чіпляються і прив'язують нові обміни до цього. Ну, це є звичайний бандитизм правовий, ну, тобто антиправовий. І Росія цим маніпулює. Перше, вона зупиняє процеси обміну, розуміючи, що для нас ці люди мають значення, а для Росії їхні особливо значення не мають. От якби ми вагнерівців отримали в свої руки, ви б побачили, якби вони забулися про все, якби вони швидко закопошилися і пропонували терміновий обмін на будь-яких умовах. Там за 10 вагнерівців вони би 200 наших людей віддали запросто. Ну, давайте будемо ті розцінювати всі кроки, які зараз робить влада у ухваленні продовженні то закону про особливості самоврядування. Чекайте, давайте буде розцінювати про те, як вони говорять, треба боротися за серця і уми людей, які залишилися там в окупації. Я до чого веду? До того, що в наступній частині ми якраз про це поговоримо більш докладно, а серед іншого от про це. Кабмін хоче збільшити стипендії для студентів із Криму до 6,5 тисяч гривень. Офіс генпрокурора поза конкурсом замовив антикорупційний форум декораторові кварталу 95 розслідування журналістів «Української правди». Хто ми? Ті, хто робить зустрічі теплішими, відстані коротшими, спогади яскравішими. Ті, хто перековує мрії, надії, хто тягне, хто везе і будує майбутнє власними руками. Бо хто, якщо не ми? Метінвест. 15 років. Робимо українське. Галичина. Комплексне постачання електрообладнання та кабельно-провідникової продукції, електромонтажні роботи, реалізація електро-, світло- та промислового обладнання, все електрообладнання для готелів, заводів, фабрик та для освітлення вулиць.
місто Львів, 032-247-7321. І до анонсованих ініціатив збільшить до 6,5 тисяч кримцям, які навчаються в українських вишах, хочуть підняти стипендії. Про це заявила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. За словами Ірини Верещук, українській владі, цитую, потрібно більше фокусуватися на перевагах української освіти і допомагати кримським студентам влаштовувати життя на материковій частині України. До слова, за даними Міносвіти, до українських вишів торік вступило 337 студентів із Криму, а за останні 4 роки – 1141. Так, ну і тут от, ну тут з одного боку зрозуміло, що кажучи, що маємо боротися за серця і уми, там, і за все інше, то зрозуміло не це. А з іншого боку, ну слухайте, а в нас ж є і інші студенти українські, які, наприклад, діти бійців, які в АТО загинули, сироти. Чому це от не узагальнити? І всім студентам підвищити, ну, які там постраждали, так чи інакше. Я не хочу щось говорити спеціально про пані Верещук, а все, що вона робить, це робиться так, ніби лівим заднім копитом. Ну все робиться неправильно, навіть хороші ідеї зроблені. Уряд. Ну, добре, давайте уряд. Ну, уряд так само робить це лівим заднім копитом. Насправді, чи треба якимось чином стимулювати цей фактор, щоб люди з окупованих територій, особливо з Криму, навчалися в Україні? Щоб вони тут приймалися десь нашим духом, щоб вони, ну, ставали ніби поспредами України на майбутнє і тої частини, яка коли деокуповані будуть території, прийдуть туди нести якусь українську ідею. Безумовно, що треба. Хоча дуже часто це буває зовсім не таке. Ми вже пригадуємо деяких студентів з Донецька і Луганська, які тут демонстрували відвертий сепаратизм. Потім їх так а як? Для цього треба зняти ЗНО, зняти конкурс. Просто ну, приїхав, річ. Ну, будь ласка, все, вступав без конкурсу. Ну, просто я не розумію, а як же ж, ну, рівень все. Знань, можливості тому, рівні так. Для всіх, у кого і є тому це інтелект. Так, це несправедливо. Але якісь певні, ну, позаконкурсні умови, можливо, для якоїсь кількості, в межах якоїсь квоти можна зробити. Це нормально. Але коли ви робите спеціальні стипендії саме для цих людей в 3 рази завище, 4 рази більше, ніж для інших студентів, вибачте, ви навіть протиставляючи їх тим іншим студентам, ну, створюєте для них найкращу послугу. Насправді, чи можна зробити цю справу просто по-людськи? Та, звичайно, що можна. Та не стипендії їм піднімайте. Ліпше стипендії всім підняти. А введіть окремим законом, окрему норму, що по певній квоті, от скажімо, ви запрошуєте там 300 з чимось людей з Криму в нас вчаться. От десь квота до 400 людей держава Україна бере на себе окрему бюджетну програму. Вона не така дорога. Про компенсації, принаймні, частини їхнього проживання на час навчання. Не в рамках стипендії. Депутатам знайшли спосіб гігантські кошти давати на компенсацію за житло. Дайте компенсацію так, на житло бюджетне, цим студентам. Я не знаю, як зараз. Є бюджетна, а є комерційна основа на навчання. Я розумію, що про нас залишилася бюджетна. Ну, тобто давайте можливість, можливо, там на бюджетні мова йде про те, що чи ні? Наші якраз студенти, які йдуть звідти з Криму або з Донбасу, вони всі попадають на бюджетну, навіть якщо вони не проходять відповідного рівня знань. А і ще плюс завищені стипендії, які викличуть просто відторгнення і протиставлення в колективах студентських. Ну, цього не можна робити. Ще раз кажу, ви їм дали бюджетну форму навчання, навіть без достатнього рівня знань, там без тестів, без всього. Після того, ну, забезпечте їм компенсацію на житло в межах України. І цим ви знімете для них проблеми, ви станете для них привабішою навчання в Україні, але ви не викличете проблеми і протистояння з іншими студентами. А це, що пропонує Верещук і що пропонує Кабінет міністрів, ну це тільки створити зайву напругу, це протиставити одних людей другим людям. І, ну, ота система пільг, ота совєтщина, ну це просто ганебно. Дивіться, просто якщо відійти тільки від студентів, а взагалі про людей, які під окупацією хотіли б, можливо, виїхати. Ви ж пам'ятаєте, вони виїжджають, а потім поверталися, так, бо не змогли тут знайти можливості якось укорінитися, ну, залишивши там всі свої статки і можливості. А тож створення тут, ну, умов. Я не кажу там соціальних гарантій, що приїжджають, просто там гроші дають і квартиру дають, і все. Створення умов, знаєте, от 9 там, скільки там, 257, чи як вона називається, так, кредитна? 579, по-моєму. Ну, створення нормальної можливості кредитування свого там бізнесу на стартапи, там, я не знаю, на перша допомога, як коли в Ізраїль переїжджають репатріанти, як їм створюють можливості для того, щоб вони змогли тут, ну, почати щось, а потім запустити цю машину. Знаєте, це можна зробити в наших умовах чи ні? Ну, мені здається, що зараз вже ні. У нас пішов тільки такий
точкові отакі. Тільки точкові з одної причини. Просто на це вже фізично нема грошей. Нам розказують, які в нас прекрасні умови по бюджету, як все прекрасно. Але в нас стільки відсмоктали на оце дорожнє будівництво, де колосальна просто корупція, що у нас фізично нема коштів на реальні соціальні програми. І ну є люди, які тут, є загиблі в АТО, їхні родини, є ветерани АТО. По них коштів реально не вистачає. У нас на армію досі от Резніков виступив і сказав, у нас по армії, крім там найбільшого елементарного проїдання, все решта у нас на 15% від потреби фінансування. 15% від потреби в країні, в якій йде війна і є загроза великого вторгнення. Оце є реальні слова. Це знову, це не моя вигадка, це слова міністра оборони пана Резнікова. І за таких умов, коли обнулили все, коли просто бюджет розірваний на кусочки, така, як і освіта, десь вишукати ще кошти на цю програму, їх можна, звичайно, обіцяти. От хтось принесе Зеленському і скаже, о, це буде дуже електорально вигідна штука. Він за це вхопиться. Але це будуть знову обіцянки, які виконати буде дуже трудно. Хоча, ну, теоретично можна, особливо на близьких до зони бойових дій, до зони війни районах в Донецькій, Луганській областях є дійсно запущені великі там території, все. Там є багато будинків, які просто треба вкласти гроші. Тому що люди туди дійсно переселялися, але коли туди не підведено тепло, коли там не зроблений ремонт, пенсіонерам, в принципі, немає великої різниці жити в великому місті чи жити в маленькому депресивному містечку. Вони отримують пенсію, головне, що є якась крамничка, де можна купити, і все. Мова йде в першу чергу про пенсіонерів, тому що для людей працездатного віку інша проблема. Ми зараз говоримо про пенсіонерів не в світлі 21 століття і створення умов для гідного життя, коли ти виходиш на пенсію, та, можеш подорожувати. А ми говоримо про мінімум, аби сидів вдома і хватало на шматок хліба. Ну так же ж виявляється. Жаль, зараз говоримо про всіх українців в цьому контексті. І не важливо, де йому важливо, де жити. Вони такі ж люди з своїми амбіціями, бажаннями. Чи я цього не хочу? Я хочу те, щоб пенсіонери і в Харкові, і у Львові мали такі ж самі можливості. У нас навіть ті пенсіонери, які мають якесь своє житло, то що вони теж не можуть далі свого кварталу кудись податися, тому що в них просто сьогодні на це немає ні коштів, ні умов, ні можливостей. Тому ми зараз говоримо просто поки що про елементарний порятунок. У нас догазінувалося до того, що у нас фактично нема сьогодні ресурсу для соціального нарощення, нарощення соціального рівня, соціального статусу громадян. Зараз йде мова тільки про рятівний фактор. І тому знайти певні кошти в певні програми, в яких можна було б захопити оце переоснащення певного житлового фонду, створити там нормальні умови. Тому що насправді дуже багато, ну, десятки тисяч людей, особливо старшого віку, з тих територій забралися, і вони зараз живуть в пекельних умовах тут. Туди вони вже повернутися бояться, тому що в них просто забрали там житло, вже позахоплювали там, чи воно було винаймане в них там. Вони вже там не мають куди вертатися. А тут вони живуть в пекельних умовах. Хоча б ці пекельні умови зробити більш-менш людськими, було би можна. А так, оці всі точкові речі, а там ми підвищимо стипендії, які ми пересваримо студентів, а там ми комусь одному щось виплатимо, а тут ми за щеплення перерахуємо тисячу, але ця тисяча піде тільки на креативну індустрію, яка і так, ну, м'яко кажучи, не найбідніша. По суті, мова йде про неефективне використання бюджетних коштів. Фактично, неважливо, так, який бюджет ухвалюють, просто його бездарно розбазарюють. Перше, його бездарно розбазарюють. Друге, дуже серйозні корупційні схеми. Те, що у вас було в анонсі теж про прокуратуру, те, що там відбувається. Так. І, ну, плюс елементарно непродумана система. Тобто, якоїсь нормальний, адекватного розуміння, що ми маємо взагалі зробити, нема. Появляється якась ідея, о, а давайте зробимо, сюди кинемо гроші, о, давайте кинемо, о, український супутник запустимо, о, ура, запустимо, о, давайте президентський університет створимо, о, ура, кидаємо туди гроші. Оце шарпання в різні боки, якісь точки, які не мають загальної системи. Ну, система загальна, ми беремо проблему, переселенці, яких треба забезпечити, які досі не забезпечені, беремо, по них розробляємо якусь певну програму, кажемо, віддалі це буде коштувати там 300 мільярдів, їх нема. Ми можемо виділити 50 мільярдів, на ці 50 мільярдів можемо зробити отаке. Дивіться, просто для справедливості, давайте визнаємо, що такого не було за жодної влади, видатки завжди не відповідали нашим можливостям, доходам, про що неодноразово наголошував і пан Каха Бендукідзе, якого ми так любимо згадувати. І тому, ну, говорити про те, що тільки так зараз сталося, ні. Можливо, ця система так працювала роками і зараз просто загострилася. Вона десятиліттями так працювала, я абсолютно згоден. Просто такої критичної ситуації, як зараз, не було.
Перше, порівнюю видатків, коли дійсно у нас ну, є велетенські діри, такого не було. А другий момент, ну, і такої проблеми, ну, скажімо, про тому ж Кучмі, там, чи при Ющенку, чи при Януковичу, таких проблем не було, як зараз. У нас 14, десь по 17 рік. У нас і можливості в країні було трішечки більше, бо з роками висмоктували, ви ж самі кажете, з країни все, що могли. Ну, дійшли, можливо, так, вже до точки, коли вже це очевидно стає так, видно. Так, але в цій ситуації кидати гроші на якісь фантазії інфантильні, ну, це вже злочин. Якщо раніше, ну, Ющенку хотілося щось збудувати. Ну, добре, на це гроші були, був запас. А коли зараз запасу нема... Злочин злочином, але в нас є органи прокуратури, органи дослідчі і слідчі, і послідчі, які не бачать тут так, жодних так, претензій. Оце правильно? Тримав почки, це треба поставити на прокуратурі ДБР, оцей великий пам'яток Тромавчук. Нічого не бачу, нічого не чую, нікому нічого не скажу. Ви прогадали, особливо, знаєте, от руйнування інфраструктури антикорупційної, воно мене особливо б'є болісно. Тому що, насправді, НАЗК, ну, ви собі можете уявити, ви пригадуєте, були в нас не найкращі завжди керівники НАЗК. Вони дуже завалювали роботу, вони дуже погано працювали, всі. Але, щоби керівник НАЗК, як собачка на повідку, біг за президентом в Трускавець, там, позустрічатися, понатякати щось там слугам, що вони, якщо будуть там не дуже лояльні, то їх там згадають їхні якісь речі, який би на кожен запит про кожному, ну де вже казнократство доказано, 100% доказано, ну той же Шкочко, чи як його голова комітету місцевого самоврядування, ну там вже все, мама любить розкош. Раптом мама і сестра, які нічого не мають, пенсіонерка одна, друга безробітна, раптом стають мільйонерами. Ну все, це є прямий висновок НАЗК. Що НАЗК каже, а ми там не знайшли. Чому? Тому що він член фракції «Слуга народу». Ми пам'ятаємо пані Корчак, все, яка теж виписувала вона... шалені премії, премії, не відповідаючи якості скажу, той премії, роботи, так, які виконувала НАЗК. Але вона тролила, принаймні, владу, хоча тролила бездарно і безпорядно. Ну, я з вами згоден. Зараз, я ще раз кажу, вони абсолютно нікчемні, але ці стали злочинцями. Ну, а САП... Давайте про Офіс Генпрокурора. Добре. Ви ж його згадали, от про добре, нього і поговоримо. Офіс Генпрокурора замовляв оформлення антикорупційного форуму декораторові кварталу 95 без проведення відкритого тендеру. Про це свідчать дані Прозоро. Заступник Генпрокурора Роман Говда наприкінці листопада підписав дві угоди з ФОПом Олійником Віталієм. Обидва документи про оформлення зали, де проводили форум. Послуги оцінили майже 400 тисяч гривень. Такі дорогі закупівлі, згідно із законодавством, потрібно проводити на конкурс основі. Водночас закон обійшли, за декорації заплатили двома різними рахунками до 200 тисяч гривень. Журналісти «Української правди» з'ясували, що ФОП Олійника зареєстрували за 3 місяці до проведення форуму, а його номер, за даними спецпрограм, підписували з позначками, які свідчать про співпрацю зі студією «Квартал 95». Слухайте, ну співпраця з кварталом це ж не є вироком. Ну в чому? Ну добре, вироком, конкурс є, претензія, зрозуміло, але просто пов'язувати з тим, що там фігурує 95-й квартал. Ні. Ну можна фахівець хороший, він знає, ні, як декорувати. Ні, ні, відповідь дуже проста. Яка? Тому було порушено тендерне законодавство, тому було не пропущено через Прозоро, тому відбулося кримінальне. Я ще скажу, тут не порушення, це кримінальний злочин. Відбулося розбивка єдиного замовлення на два підпорогових замовлення, тільки тому, що цей конкурс мала виграти одна конкретна людина. Олійник, очевидно, за тими запитами, які були, там вже ж відкати, якісь ідуть, це, очевидно, ціна була в 2-3 рази вища від реальної, тому він не міг виграти реальний конкурс. І тому зробили кримінальний злочин, щоб саме ця людина його виграла. І очевидно, що це робили тільки через те, що він є з кварталу. Тут не зворотнє, тут не те прогано, що виграла людина з кварталу, якби вона виграла. А якщо б якщо... там не було позначки «Квартал 95», просто якась людина... Такий самий злочин. Олійник. Не мало би значення. Просто «Квартал 95» це стало ще, знаєте, більш явно, більш демонстративно, що ми те розуміємо прекрасно, що він виграв тільки через те, що він з тої компанії, що він ділиться там з кимось. А може тому, що він фахівець добрий? Ну що ж ви ну, так розумієте, якщо... У мене просте питання. Творча якщо людина, він добрий, бачення в нього. Якщо він добрий фахівець, чому під нього не провели конкурс? Часу не було? Ні. Ні? Час був. Час був. Система Прозоро, все в порядку. За цей час складається. Система дуже оперативна, дуже міла. До речі, давай, її в нас купили, саму систему Прозоро, цілий ряд країн, цілий ряд місцевих охоронних влади. Індії, наприклад, половина. Індії, ну не половина, а третина Індії вже працює з Прозоро. Пане Тарасе, давайте зараз додамо Борислава Березу, народного депутата 8-го скликання до нашої розмови. Бориславе, доброго ранку. Вітаю вас. Після таких от резонансних оприлюднень журналістами, от які наслідки мали би бути? От ми зараз поговорили в ефірах. От чого ви чекаєте? Якого результату від цього розмови цієї?
Поки ніякого, поки Зеленський та його камарілля при владі, ніякого. Але це треба фіксувати для того, щоб коли влада зміниться, а всі причетні до цих злочинів відповідали по закону. Бо зараз вони будуть кришувати один один. Ну, ви ж розумієте, що якщо людина була причетна до роботи з кварталом, і він виграє через схеми. Я хочу нагадати, що в минулому скликанні я був заступником голови комітету по боротьбі з корупцією. По протидії корупції. Так от, є така методологія, згідно якій можна виявити, чи є корупціогенні фактори, чи нема корупціогенні фактори в тому чи іншому законопроєкті або схемі. Так от тут вони присутні, тому що є два чинника. По-перше, сума була розбита на дві для того, щоб можна було провести до 200 тисяч, а це можливо тоді без тендера проводити. По-друге, було зроблено так, щоб людина була причетна до структур кварталу, вона отримала. Все. Чи є інші кращі і дешевші? Є. Але виграла саме ця людина. Тому два чинники є 100%. Саме тому я можу сказати, по цих маркерах можна казати про навмисно корупційну схему. Але, мабуть, це найбільший цинізм, те, що використовують корупційну схему для проведення міжнародного антикорупційного форуму. Я такого ще не бачив ніде. Більше того, вчора ми спілкувалися з двома дипломатами європейськими. Вони, коли про це дізналися, ну сказати, що вони здивовані, це нічого не сказати. І тут же ж ще питання в тому, не тільки, що це форум міжнародний, а що це замовлено було офісом генпрокурора. Ну, якщо така структура, яка має стежити за виконанням закону в країні, порушує його, і причому знаючи, що, можливо, журналісти можуть про це дізнатися, це говорить про певну зухвалість, чи це говорить про те, що в них є гарантії того, що вони себе захистять в юридичний спосіб? Тобто вони зможуть довести, або, ну да, довести, або зможуть там заперечити, що це було не в рамках закону? Дивіться, в рамках закону все було гаразд. Ще раз кажу, де юре все було виконано, тому що суму в 400 тисяч розбили навмисно на дві, щоб було допорогова сума. Але саме це показує, що це була залучена схема. Коли в суді будуть запитувати, чому ви так зробили, пояснити це ніхто не зможе. Але згідно методології можна це довести, що корупція є. Інше питання, що це є кругова порука, і вони один одного захищають. Знаєте, вчора в Києві в опері проходив відмічали, святкували 30-річчя українського футболу. І там дуже цікавий був момент, коли людина сказала, команда з Кривого Рогу зникне з футболу зразу після того, як Зеленський піде з політики. І коли запитала інша людина, чому ти впевнений? Ну, тому що це потрібно тільки Зеленському. Це штучний клуб. Те ж саме і тут. Ці схеми зникнуть з політики, і всі люди, які причетні до квартала, перестануть вигравати тендери. Вони перестануть вигравати конкурси для того, щоб стати там очільниками якихось структур. Вони зникнуть взагалі. Але тільки після того, як їх шеф перестане розставляти їх на всі місця і перестане давати їм можливість вигравати. Слухайте, а інше питання, а скільки часу необхідно буде повернути довіру до тих інституцій, які поплюжаться отакими ганебними явищами? Ну, серед іншого, Генеральна прокуратура тут же ж фігурує. Дивіться, з одного боку, це може бути дуже не швидко, а з іншого, якщо будуть справжні дії, якщо побачать, що всі люди, які причетні були до схем, які люди дійсно проводили це або кришували, будуть відповідати по закону, ну тоді люди побачать реальні зміни. А саме реальні зміни доводяться до того, що повертається довіра. Я коли запитував прем'єр-міністра Естонії Андруса Ансіпа, це було в 2010 або 2012 році, я вже не пам'ятаю, вибачте. Я вас питаю, як ви зробили так, щоб поліції довіряють майже 70% естонців? Він сказав, що єдине рішення було – це вичистити всіх людей, які мали відношення до старої структури, до старих схем, до Росії, до Радянського Союзу. Я говорю, але це ж повпливало на якість. Да? Десь півтора роки ми бачили, як поліція не може працювати так, як повинна. Але через півтора роки все змінилося. А зараз більше 70% естонців довіряють. Зараз я ще недавно цікавився, скільки довіряють в Естонії от в 2021 році.
Знаєте, 76%. І це показник. Це показник того, що тоді все правильно зробили. Треба вичищати і треба змінювати ситуацію. Дякуємо вам, пане Ярославе, що долучилися. Борислав Береза, народний депутат 8-го скликання. Тут з мене виникає питання, слухайте, а може дійсно підтверджується той факт, що президента Зеленського повсякчасно підставляють? От повсякчасно підставляють, ага. Бачите? От, ну, такими от неприємними ситуаціями, пов'язаними з його кварталом. Володимира Зеленського є диплом юриста. Якщо він не вчився, а завдяки батькові дістав липовий диплом, то я перепрошую, це теж кримінальний злочин. Він має розуміти, що це є злочини, все, що робиться навколо нього. Призначення, починаючи з першого указу президента, першого про призначення Андрія Богдана тоді ще головою адміністрації президента. Це 100% пряме порушення закону про очищення влади. Пряме. Це кримінальний злочин Володимира Зеленського в момент, коли він підписав цей указ. Він відразу підписав свій вирок. Це зловживання владою, там від 5 до 7 років. Так потім це вже був офіс президента, не офіс був пізніше. Ага. Перейменували на офіс. Вони через кілька місяців для того, щоб обійти закон. Це політичний злочин. Він не підпадає під кримінальну відповідальність. Те, що відбулося зараз в прокуратурі, оця річ. Я абсолютно дуже добре розставив акценти Борислава Берези. Тут нема до що додати, крім одного моменту. Насправді він сказав, що там юридично, ніби вони все утрималися нормально, і там нема за що зачепитися. Ні, є. Насправді, це є безпідставне розбивання одного об'єму робіт, які виконала одна єдина фірма, на дві частини, щоб вийти на підпороговий цей. Це є кримінальний злочин, тому що це є схема уникнення від відповідних державних процедур, і там оподаткування, там корупційний злочин. Тому що якби було принаймні зроблено, мали би два ФОПи, які реально є тими ж самими, мають за собою тих самих людей, але формально два ФОПи з двома різними. Якісь, так. Той ФОП декорації робить, а той робить саме. І розбили там 200 туди, ти 200 туди, це би ще якось могло б зійти і сказав, ніби законно, хоча ми прекрасно розуміємо, що це корупція, але доказати не можемо. В даному випадку факт корупції на лице. Чому вони роблять речі, за які пізніше не можна не сісти? Слухайте, 500 000 за оформлення? Цікаво, це що ж таке має бути? Там же ж ніякого оформлення толком серйозної не було. Зал готовий, зал в нормальному стані. Це ж не вистава, це все ж таки якась... Ні, це тільки, чому я кажу, що такі речі, на них, пригадуєте, відбувався оцей Кримська платформа. Там рахували, я не є спеціалістом в таких речах, але рахували спеціалісти, вони сказали, вартість виконання цих робіт по деяких пунктах завищено в 10 разів, по деяких в 20, по деяких в 5 разів. Тобто крали на всьому, крадуть на всьому. Чому вони вірять, що обійдуться безкарними? Думаю, такий буде шквал, будуть ловити Зеленського, будуть ловити Єрмака садити, Татарова. До нас не дійде. Добре. Оце є думка одних. І ще, знаєте, є один момент. Тоталітарні лідери, авторитарні різні режими, вони діють за принципами, що переможців не сують, горем переможеним. Демократичні дуже часто попадаються на таку вудочку і кажуть, лежачих не б'ють. От вони вже програли, давайте ми їх залишимо в спокої. Це помилка багатьох. Ющенко так поступив з попередниками від влади Кучми, яких треба було судити, а їх не судили. Та ж сама відбулася історія з Порошенком, якому треба було пересадити море людей. Так. Але казали, давайте не будемо суспільство збурювати. Вони розкаялися, напевно. Вони там всі дуже каялися, всі розкаялися, як вони вже тепер перейнялися ідеями Майдану, посадили тільки тих, кого не можна було не посадити. Але влада намагається посадити тих, хто... А зараз поки що іде, зараз у нас тоталітарна влада, яка хоче садити своїх опонентів, тих, хто переможені. А своїх злочинців, свого кола пробує рятувати. Справа Трухіна, вона буде таким символом сьогоднішньої влади. Дві хвилини залишається. Просто ми не згадали вчорашню резонансну заяву про санкції на пана Портнова і пана Тупицького. Це вже ж якби наші партнери, які нам вказують носом, що отут у вас конкретна правда. Якщо реакції всередині країни, Бог з ним, з генеральним прокурором, з боку санкцій міжнародних не буде всередині країни. Як і Коломойського, якого згадували, будуть. Будуть. Насправді будуть. Угу. Єдиний, по кому немає 100% жодних реакцій всередині країни, це Коломойський. Він у нас святий, він татусьо нашого президента. Його не рухатимуть ні при яких обставинах. Навіть якщо американці скажуть, що особисто заарештують Зеленського, якщо він заарештує Коломойського. Зеленський піде за грати, але Коломойського буде рятувати. Знаю чому. По цих двох. Насправді, обоє 100% засужили. 200% засужили. Єдине що, американська Феміда дуже повільна, вона дуже повільно розвертається. Портнов створював систему і передав її новій владі, і рік обслуговував нову владу, забезпечує їй незаконне втручання в роботу судів.
Але санкції проти нього введені, і зараз українська влада на них відреагує, з тої причини, що насправді у них вже є Татаров, який навчився робити те, що робив Портнов. Уже вони так, самі без Мавр Портнова... Мавр зробив свою справу, Мавр може він відійти. Він відійшов, так? І він вже зараз сам заважає владі. І вони тільки потруть рухи і кажуть, о, нам допомогли, він же зараз став обузою, він вимагає дивідендів за те, що він нам допоміг, ми зараз по ньому вдаримо. По Тупицькому та сама та історія. Сам Ну що ж, тут ми маємо вже ставити три крапки. Все цікаво, що все встигли. Дякуємо вам дуже. В нашій студії був Тарас Чорновіл, політолог, народний депутат з 3 по 6 скликання Верховної Ради. І наша етерна година добігла кінця. Ми рухаємось далі. Не перемикайтеся. Залі зараз новини. Так? До вашої уваги. І побачимо вже за кілька хвилин.